За словами дитячого тренера з плавання, заняття у воді розвивають малюків фізично, інтелектуально та емоційно. Раннє плавання сприяє зміцненню м'язів, нервової системи, підвищує стійкість і витривалість, сприяє розвитку інтелекту. Про те, як привчити малюка не боятись води, запитуємо у тренера. Те, що робили, починали робити в ванній, продовжуємо вже робити плавати в басейні. Бо зараз дуже багато мам, які кажуть, ми купували або круг, або бачили, робили вправи, а потім дитина з ванни виростає і на якийсь час не плавають, бо чекають, коли ж дитина підросте. Насправді боятись чогось, хвилюватись басейну не потрібно, потрібно починати, пробувати. Часто питають там температура води або побоювання, як після басейну виходити на вулицю. Насправді це все дуже просто вирішується організаційними питаннями, гарно посушитись, шапку від вітру, і цього достатньо. Діти, які регулярно ходять у басейн, мають сильніший імунітет, ніж їх ровесники. Такі малюки менш схильні до простудних захворювань, більш витривалі, здатні краще протистояти зовнішнім шкідливим факторам. Плавання впливає практично на всі органи і системи. Це і серцево-судинна система, і опорно-руховий апарат. Тобто за рахунок температури води, що вода природньо нижча температура тіла, покращується кровообіг, за рахунок перешвидшується метаболізм. Діти відповідно нагулюють апетит маленький, якщо не хочуть їсти. Для дітей у цьому віці все нове, вони вчаться і пізнають багато речей, часто при цьому відчуваючи стреси, тому плавання дуже важливе для них. Воно допомагає заспокоїтись і розслабитись. Бо насправді дитина не зможе там 30 хвилин весь час плавати і пірнати, тому в занятті використовуються вправи з динамічної гімнастики, вправи на розвиток дрібної моторики, вправи там, на вивчення кольорів, тобто всебічний розвиток дитини плюс властивості води. Інструктор наголошує, що мінусів у ранньому плаванні практично немає. Багато батьків бояться, що дитина під час занять може наковтатись води або ж захворіти отитом через те, що вода потрапляє у вушка. Ці побоювання є марними. Батькам потрібно прийти в басейн з плавками, купальником і почати займатися. Насправді немає такого універсального рецепти. Хтось буде боятись перші заняття, хтось не буде, хтось там з першого заняття вже почне опускати голову і пірнати. Насправді мета таких занять – це не навчити дитину плавати, а полюбити воду, не боятись води і активно проводити час з мамою або татом в басейні. Крім виконання вправ, у батьків завжди є час погратися з малечею.